Сьогодні 5 лютого. Ми знаходимося на ЖД станції Фенольна Донецької області. Остання станція, яка знаходиться під контролем України. Наступна станція вже в сірій зоні. Зараз ми на цій станції бачимо вагони з вугіллям. Даний потяг ми бачимо, рухається в сторону України. На Константинівку, в сторону Константинівки. Два потяги з вугіллям. Це ми з вами бачимо, рухається в сторону Константинівки з Ясиноватої, з окупованих територій. Що ми бачимо в іншому вагоні? В іншому вагоні листовий метал. З автошки десь 15-20 сантиметрів. В кожному вагоні ми бачимо по 3 листа. В кожному вагоні. Все. Вугілля пішло в сторону України. Ми бачимо вугілля різної якості. Є більш дрібної фракції, є крупнішої. Що за вугілля? Антрацит, яка марка, яка якість, невідомо. Далі будемо спостерігати і робити включення станції Фенольна.